Саакашвілі зараз клопочуть про відвід, і ми чекаємо, власне, розвитку подій, що буде надалі, але я нагадаю, що дуже поганий сигнал у залі судового засідання, тому немає можливості безперешкодно дивитися трансляцію. Тим не менш, ми будемо робити все можливе, аби ви дивилися і дізнавалися останні новини зали судового засідання, як тільки буде можливість. Бачу, що в нас уже є картинка, можемо послухати, чи є в нас звук, чи можемо ми чути. Сформував 4 постановами за особистим підписом групу прокурорів, яким надав їм повноваження і зобов'язав всі справи внести в єдиний реєстр і почати так зване переслідування з фальшуванням процесуальних документів, які не є належним чином документи, які надають можливість затримувати, обшуковувати і обмежувати права людини. В даному випадку Саакашвілі. Проте ми вважаємо, що саме група прокурорів, виконуючи злочинний наказ пана Луценка, сфабрикувала в такий спосіб. Прошу адвоката звернути увагу на недопустимість цього висловлення, яке є суб'єктивна думка. Якщо не є суб'єктивна, я аргументую. Підтримуйте, будь ласка, вашої адвокатської етики під час висловлювання. Ми зазначаємо в клопотанні докази щодо публічних висловлювань Генерального прокурора, а також вважаємо, що висловлюючись Генеральний прокурор на брифінгу 5 та 6 числа у Верховній Раді розголосив тайну досудового розслідування, а він це міг зробити лише виключно. Отже, тільки що сторона захисту Міхейла Саакашвілі заявила про те, що вони оскаржуватимуть, власне, ту ситуацію, яка відбувалася 5 і 6 грудня у Верховній Раді. Зокрема, я нагадаю, що генеральний прокурор Юрій Луценко виступив з промовою. Він також надав деякі докази. Це плівки від аудіозаписи, які свідчили про причетність Міхейла Саакашвілі до коштів Курченка. І, зокрема, зараз сторона захисту заявила про те, що це неправдива інформація і що не мав можливість Юрій Луценко розголошувати таємницю слідства. Власне, про це зараз зійшлося щойно у залі судового засідання. Зокрема, що влада, що силові структури виконували злочинний наказ Луценка, принаймні це пряма мова його адвокатів. Я бачу, що в нас зараз є трансляція, можемо послухати, що наразі відбувається в залі судового засідання. Матеріалів до клопотання, постанова про оголошення розшуку підозрюваного, власне, за яку вказував твій колега, яка була винесена Говоровщиком, колегою з прокуратури генеральної. Хочу нагадати, що, власне, в цьому провадженні 4873 було здійснено 3 намагання якимось чином взагалі оголосити підозру нашому довірителю Саакашвілі. Вказано в самому кінці останній абзац. 5.12.17 року після повідомлення Саакашвілі про затримання та складання протоколу про затримання в порядку статті 208 останній втік від працівників Служби безпеки та слідчих Генеральної прокуратури. Ваша честь, кримінальне провадження, власне, про яке ми говоримо, не містить жодного протоколу про затримання, який би відповідав вимогам кримінального процесуального закону. І далі я хочу сказати, ваша честь, що відповідно кримінальне провадження, в якому в результаті було оголошено підозру саме Саакашвілі Михайлу, було внесено до відомостей Єдиного реєстру досудових розслідувань 5 числа в 11 годині 10 хвилин. Далі, за постановою, відповідно, прокурора, воно було об'єднано ще з 2 провадженнями і було надано йому номер первинного цього провадження, яке ми бачимо, власне, в шапці постанови про оголошення розшуку підозрюваного. Тому, ваша честь, коли ми бачимо документ, складений прокурором Говоровщиком, в якому він за своїм підписом спочатку Генеральної прокуратури України вказує, що 5 числа нашого довірителя було затримано в рамках цього провадження, це, ваша честь, абсолютно не відповідає дійсності. І тому, ваша честь, я все ж таки наполягаю на тому, що ми тут висловлюємо не наші суб'єктивні вигадки, ми усе підтримуємо документами. Більше того, в подальшому, коли ми вже перейдемо до, власне, дослідження матеріалів клопотання, ми виявимо ще більше фактів, які, власне, вказують на, зокрема, абсолютно протизаконну діяльність і грубі систематичні порушення прав нашого довірителя.
Адвокат Богомазов, ваша честь, я хотів би звернути увагу суду, самих представників прокуратури і присутніх ще на один факт. 5 числа Генеральний прокурор України Юрій Луценко, виступаючи на своєму брифінгу, зазначав усно, і у нас є підкріплений відеозапис, який ми будемо прохати долучити до матеріалів справи, про існування якихось ухвал чи то постанов суду на затримання. Тобто, ваша честь, ми цього матеріалу жодним чином нічого не побачили. Тобто, виходить, або коли ми проаналізуємо і побачимо на відео, що неправду, розголошуючи матеріали досудового розслідування, каже або пан Генеральний прокурор, або неправду каже представник Генеральної прокуратури присутній тут. Оскільки ні постанов, ні ухвал суду на затримання ми не бачимо. Можливо, представник прокуратури нам пояснить, чому його керівник каже одне, в матеріалах справи ми бачимо інше. Дякую. Підозрюваний, будь ласка, Ні, ну я просто хочу сказати, що коли як це відбувалось, коли я був на даху, коли я мобілізував наших прихильників, щоб вони прийшли, щоб це не відбувалося в таємниці, до мене підійшов прокурор. Він мені казав, меня послал генеральный прокурор Луценко, и я вам даю честное слово, вас никто не будет задерживать. Честное слово прокурора, вас никто не будет задерживать. Вы пойдете со мной сейчас, вы поедете к Луценко, он хочет с вами поговорить, и мы, конечно, после чего я возвращаюсь в квартиру, и тот же прокурор достает бумагу, как говорит, затриманный. Это первое. Просто подлость высшей категории. Эту фотографию этого прокурора надо показывать, сказать, вот, лицо прокуратуры пришел к Луценко. Вот лицо. Это первое. И, кстати, лицо очень характерное, абсолютно шлон. И надо посмотреть просто. Мерзочайший тип. И второе. Когда меня везли в машине, СБ говорит, ну вот, мы тебя защищаем. Я говорю, у меня задержали. Нет, мы тут вас охраняем. Я говорю, если охраните, отпустите. Не, ну вы идете, мы вас... Переривається зв'язок з залою судового засідання. Як ми вже говорили, дуже поганий зв'язок, немає можливості постійно транслювати те, що там відбувається. Саме зараз там Міхеїл Саакашвілі виступає з промовою. Зокрема, він згадує епізод, який стався 5 грудня з моментом його затримання. Він стверджує, що прокурор, який, власне, до нього підійшов і говорив про те, що пропонував йому пройти і поговорити з Луценком, нібито він його проведе, але насправді вручив йому підозру. Зокрема, адвокати, ось Валерія Коломієць, надавала докази у суді про те, що нібито 3 змоги було у правоохоронців, зокрема, вручити підозру пану Міхеїлу Саакашвілі, але, наскільки я зрозуміла, жодної з них не було успішної. Також сторона захисту, адвокати говорять про те, що заяви пана Юрія Луценка, генерального прокурора, у Верховній Раді 5 та 6 грудня, вони є неправдивими. Це з одного боку, а з другого боку, навіть якщо і він виступав з цією промовою, то він розголошував таємницю слідства. І, власне, цей момент оскаржують. Зокрема, говорять про те, що прокурор, який брав участь, він порушував закон і зараз клопочуть про відведення його. І зараз у нас є пряма мова Давида Сакварелідзе. Я прошу, давайте послухаємо. Поліції, яка забезпечує порядок, і поки бачимо, що Я повідомляю, що надано мною якось саме керівником, Генеральним прокурором України. Обговорювали, що справу Міхеїла Саакашвілі зараз розглядає. Зараз не вдалося нам почути, власне, що говорить Давид Сакварелідзе. Зокрема, під стінами Печерського районного суду в місті Києві зібралося дуже багато людей. Вони нікуди не розходяться. Мітинг триває. Людей, не всіх бажаючих запустили у будівлю суду, до зали судового засідання. Зокрема, тільки декілька народних депутатів змогли туди пройти. Зокрема, як я вже говорила, є новина про те, що декілька народних депутатів готові взяти на поруки Міхеїла Саакашвілі. Про це заявила прес-служба народного депутата Юрія Дерев'янко. Тобто взяти на поруки готовий безпосередньо він, Міхеїла Саакашвілі. Також
інші народні депутати, Юлія Тимошенко, яка присутня зараз у залі судового засідання і також слухає хід власне засідання. Окрім них взяти на поруки готові Віктор Чумак, Альона Шкрум, Віталій Купрій, Наталія Новак, Дмитро Добродомов, Олександр Опанасенко, Павло Костенко, Єгор Соболєв, Іван Крулько, Рябчин Олексій та інші. Про це, я нагадаю, заявила прес-служба народного депутата Юрія Дерев'янка. Давайте, напевно, послухаємо, що відбувається зараз під стінами суду у місті Києві. Прошу без коментарів. Мы не должны допустить хотя бы малейшей победы Порошенко, хотя бы малейшей победы, потому что мы понимаем, что все делается для того, чтобы сбить ритм наших мирных цивилизованных маршей. Если они переходят и перейдут красные линии, они это делают, у нас останется легитимное право переходить на радикальные действия, и мы должны это сделать. Я обращаюсь ко всем вам. Пожалуйста, обзвоните всех ваших товарищей, друзей. Понятно, что сейчас рабочие времена и часы. Суд будет затягиваться до вечера. По-любому до 7 суд будет затягиваться. Наберите всех, чтобы они подтянулись и подошли к нам, на Крещатике, несмотря на холодную погоду. Это сегодня очень важный переломный момент. Так же, как и был на Каховце и наших линиях, так же, как и был у дома Михаила, так же был вчера на Майдане, и также будут и следующие дни, и следующие часы. Они не устают воровать, а мы не устанем бороться и сражаться. Спасибо вам еще раз. Свободу Саакашвили! Свободу Саакашвили! Свободу Саакашвили! Свободу Саакашвили! Свободу Михаилу! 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 Свободу! Зараз наш виступить наш друг з батальйону Донбас, наш побратим Богдан. Всім мирного дня. Слава Україні! Значить, я як проста людина зараз йому з вас розові шкіри, які ми заходимо 4 роки. Послухайте, будь ласка, це буквально декілька фраз. Національний герой Грузії, герой України Володя Дярадзе, доброволець, раз. Олександр Новіков, доброволець, 2. Леонід Литвиненко, доброволець, 3. Анатолій Виногродський, доброволець, 4. 4 добровольця зараз сидять у СІЗО по сфабрикованим справам. Люди, це справи шиті такими нитками, що ви навіть не уявляєте. Жодного доказу. Бійця за те, що він ніби десь там катував когось. Бред, не доказів, нічого. Добре, що людина... Я думаю, що тут є набагато більш цікавіші люди. Юлія Володимирівна, ваша позиція. Давайте, ваша. Дорогі друзі, я прийшла підтримати сьогодні Михайла Саакашвілі і Сандру. Я дуже добре пам'ятаю, як відбувалося все це по відношенню до мене. Я пам'ятаю, як моя донька сиділа в суді в такому ж
самого абсолютно упередженими, тими ж самими упередженими прокурорами. Я просто відчуваю, що зараз президенту Грузії, його дружині, його родині доводиться в Україні, яку Михайло Саакашвілі все своє президентське життя захищав, самі тяжкі моменти. І зараз захищає Україну, що так поводиться з ним українська влада. Але я хотіла би також сказати, що є два суди. Один судилище, яке йде зараз, це абсолютно безпринципна річ, без мотивації будь-якої, це фальшовані ці речі. А є суд другий. Другий суд – це те, як судить сьогодні народ України, президента діючого України Петра Порошенка, який все це організував і який все цю виставу зараз всьому світу показує. Він не себе такими. Зараз Юлія Володимирівна Тимошенко говорить у залі судового засідання, власне, чому вона прийшла на розгляд цієї справи. Вона підтримує Міхеїла Саакашвілі, вважає рішення упередженими, але, на жаль, дуже поганий зв'язок у залі судового засідання, і ми не маємо можливості вам транслювати те, що там відбувається постійно. Зокрема, виступають люди під будівлею Печерського районного суду, там вони нікуди не розходяться і скандують про звільнення Порошенко. Я пропоную послухати, маємо можливість, про що саме вони говорять. За народ і за справедливість. Слава Україні! Тільки дозволили зошити і воду. Інформації ніякої я не отримував. Адвокатів до мене не допускали. І тільки я почув з вікна цієї клітки, де до речі, сиділа інша людина продовж 6 років, яка має відношення до Грузії також. Це генерал Пукач, якого звинувачили в вбивстві Волгати. І хочу сказати, що те, що вчора люди вийшли, вони не за мене вийшли. Вони вийшли за себе. Вони вийшли, це великі люди. І вони також пам'ятають, що коли Юлю збирали, тоді, на жаль, суспільство не реагувало, але не реагувало досить потужно для того, щоб не було свавілля. І, на жаль, те, що відбувається тепер, це є якраз продовження того, тому що вони думають, що якщо тоді не зреагували, і зараз не зреагують. І тому люди пам'ятають, що тоді це була помилка, що не можна було погодитися з тим, що було, не можна було залишатись вдома з тим, що було тоді. І вони, я думаю, якраз як продовження той тайм зараз реагували. Але ці випадки дуже схожі для мене, і я ніколи, у мене поки що стаж у Юлі десь 3 роки, у мене там 3 дні, так що я не можу порівняти. Вона ветеран. Боже, щоб таке трапилося. Не знаю, ви дуже гарно виглядаєте, може це на користь. Може, якщо буде... Довго не молодити це. Але, в будь-якому разі... Что такое домашний арест? Домашний арест – это их попытка отлучить меня от общественной деятельности. Ну что, они прекрасно знают. Это уже не времена Януковича. Они прекрасно знают, что Запад не простит таких вещей. Посмотрите западную прессу. Она с ума сошла. Юля абсолютно права. Просто Украину, сейчас про Украину, из-за ее власти, к сожалению, одна ужасная статья за другой. Это вредит национальному престижу Украины. От этого всего цирка Путин выигрывает, просто он смеется, он просто хохочет. Реально. Посмотрите, если они докажут, что я агент ФСБ, у Путина же тоже есть украинский агент. Который следующий шаг? Меня надо поменять. Если я агент ФСБ, которого осудил украинский суд, то меня срочно надо поменять с Россией, с украинскими разведчиками. А потом, наверное, Путин передаст мне южно-осетинской разведке. Ну это же, представляете, какой абсурд? Они хотят доказать, что я агент ФСБ. Это означает, что агентов пока всех меняют. Как только докажут, что я агент, прямой ход в Москву на спецрейс.
А за меня Путин отдаст всех пленных, всех разведчиков, всех отдаст. С большим удовольствием. Так что вот о чем мы говорим? Вы представляете, о чем идет речь? Колаборант Путіна. Порошенко колаборант Путіна перший. А я чув також, Степан Ількович, що вас теж обозвали агентом Путіна. Ну, це реально ганебно. Коли хтось там, якась шавка підіймає голос, каже, що ти, Степан Хмара, ти є агент Путіна, герой України, да, реальний герой України, а не такі фейкові. І вони йому в ефірі прямо сказали, ти є агент Путіна. Я своїми власними, ну, це чую, і, ну, реально. Друзі, можна ще одну секундочку? Зверніть увагу, що зараз в цьому судовому залі не сидить ні Бойко, ні Бакулін, не сидять всі решта регіонали, так, де четвертий рік вже проводяться судові засідання, тобто не проводяться слідчі дії і не проводяться відповідні судові засідання. Тобто ці злодії абсолютно спокійно ходять і разом з нами перебувають в стінах парламенту, так, вони разом з БПП, Народним фронтом зараз створюють атаку на НАБУ, і ви це прекрасно бачите, і саме це є індульгенцією, так, щодо їхніх колишніх злочинів, тому що вони це роблять в абсолютній спайці. От. І це те, що запитуйте, будь ласка, того самого генпрокурора, президента, так, коли вони так звало рапортують про всі реформи, про все решта, що відбувається. Ми це зараз прекрасно бачимо. Свет включите, а кто там рядом? Вы ей писали. Зато искренне зловживает Фейсбуком. Дима тоже не знал, что это таке може. Дима, коли не прийшли, то може. Я скажу, затащи. Хлопці, будь ласка, журналісти, коли відкрите вікно, будь ласка, ні, там закрите. Ні, ви просто настіж відкрите. Задихнуться люди просто. Реально, скажи вас. Узурпація влади окремим органам державної влади та їх посадовим особам. Для мене, чесно кажучи, як Луценко, який представляє Генеральну прокуратуру, як президент Володимир Порошенко, як і інші оборотні керівники ОПОНи, змінивши маску з Януковича на другого, скоїли злочин, узурпували владу від народу. Я звертаюся до всіх вас, до побратимів, до ліцитаторів нашу акцію. Для того, що треба нам з вами повернутися до 5-ї статті. Влада належить народу і здійснюється безпосередньо народом. Тому, незалежно від того, що буде, потрібно формувати свій незалежний український суд, ось тут на вулиці, свою прокуратуру і всі хочуть сьогодні жити нормально, купити за свою пенсію зарплату більше. Проходять десятки мітингів, які вимагають підняття пенсії, підняття зарплат. Ми вимагаємо повага до гривні, укріплення гривні. І на сьогодні на гривні $1 поступово, щоб скачувався і досить нам багато ляпати вийде. Дякую всім. Слава Україні! Героям! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Зараз оголошена перерва у розгляді справи стосовно Міхеїла Саакашвілі. Суддя Лариса Цокол оголосила перерву, тому що сторона захисту надала свідчення і докази того, що і клопотання, зокрема вона клопоче про відведення прокурора, адже він брав участь під час затримання Саакашвілі ще 5 грудня. І на думку захисту, на думку адвокатів Міхеїла Саакашвілі, він порушив ряд процесуальних
дій, процесуальних норм. Відповідно, під час оголошення перерви встигли обмінятися думками і навіть компліментами. Це Юлія Володимирівна Тимошенко та Міхеїл Саакашвілі. Міхеїл Саакашвілі прокоментував вимогу Генеральної прокуратури стосовно цілодобового арешту. На його думку, домашній арешт до того ж і цілодобовий – це просто певна спроба його відсторонити повністю від громадської діяльності. Також він провів певну паралель із затриманням Юлії Володимирівни. Він сказав, що того разу громадськість, українці не стали на її захист. Власне, тому і сталося так, що владі вдалося її ув'язнити. І на його думку, цей випадок вже не вирішиться таким же чином, як це було у випадку з Юлією Володимирівною. Тобто, я нагадую, що наразі оголошено про перерву. Суддя зараз у нарадчій кімнаті приймає рішення стосовно почутих доказів і свідчень, які були надані у суді. Зокрема, під будівлею Печерського районного суду триває мітинг. Там виступають люди з промовами, з транспарантами та скандують волю Саакашвілі. Можемо побачити без коментарів, як це відбувається на мітингу. Потом я следила за Саакашвили здесь. Я ему звонил, И когда я после Соломаты приехала сюда, я перекрестилась. Я не знала, куда я приехала, потому что как губка у меня тут было одно, а приехала совсем другое место. Понимаете? Приехала сюда. И когда я увидела, что машину можно оставлять, при моей детстве, не дай бог, Посмотрите, там а если там можно... Зачекайте, це ж все в процесі. Юля Владимировна взяла мене на поруки, щоб перевоспитати. Как будто из своих положений не хватает.
Ну, я так понимаю, так я не сказал, что нам неплохо было сопротивляться. Я за тебя и ну это я вот перед тобой только что разговаривал. Я говорю, что неплохо было бы принять. Отже, триває перерва у засіданні щодо обрання запобіжного заходу лідеру руху нових сил Міхейлу Саакашвілі. Ми продовжуємо слідкувати за розвитком подій. Будемо інформувати вас про останні новини. За декілька хвилин в ефірі телеканалу АТР інформаційний випуск новин «Заман». Я нагадую, що команда телеканалу АТР робить усе можливе, аби останні новини ви дізнавалися першими. Будьте з нами.